Це одна зі шкіл Ужгорода. Пусті класи і коридори. Лише вчителі за ноутбуком проводять урок онлайн. Освітній процес буде до кінця навчального року лише дистанційно. 12х. Невідоме. Ми його залишаємо в лівій частині? Залишаємо. Добре. Якраз потрапили на онлайн-урок математики у 6 класі. З вчителькою з 30-річним стажем Валентиною Суслюк саме розбирають рівняння з одним невідомим. Користуючись нагодою, спілкуємося з учнями. Дуже круто пристосувалося. Ну, вже за такий час пристосувалося достатньо. Так. Чи хотіли ви вже прийти в рідний клас і в рідну школу? Ну, я вже за школу трохи. Я теж за школу. Я за школу. Я теж. Вже не сидиться вдома, хочеться вже в школу. А це 11-класники прийшли на консультацію. Кажуть, вдячні за можливість готуватися очно до здачі мультипредметного тесту, що буде цьогоріч замість ЗНО. Ми готуємося з української мови, математики, історії України. Проходимо тести за минулі роки, навіть є пробний варіант мультипредметного тесту. І рішаємо різні задачі. Краще очно, тому що вчитель бачить тебе і розуміє, що ти розумієш, що ні. Куди вже вирішила поступати, вже знаєш? Важно на медичний. Прийшов підготуватися до цього мультитесту, тому що як додавали в кінці цю історію, яку я не вчив. Тому ми зараз її вчили цілі півтори години і, надіюсь, якось поможе. Я думаю, поступати на перший курс тут, далі за кордон. Будуть 3 предмети в одному тесті. Буде 80 хвилин на 60 тестів. І це незручно. Це дуже великий стрес. Вони намагалися зробити менше стресу, але вийшло навпаки. Ініціативу учнів та їх батьків у такий спосіб підготовки до мультипредметного тесту в умовах воєнного стану підтримали керівництво школи та вчителі. У випадку повітряної тривоги алгоритм дій чіткий. Усі йдуть у сховище, облаштоване у підвалі школи. Це перший раз. Ми проводимо консультацію в класі, в приміщенні школи. До сьогоднішнього дня ми проводили додаткові також у вигляді консультацій. І працювали, вони зараз задають питання, у них повторення. Ми готуємося до здачі тестів, які їх очікують в липні. Відомо те, з яких тем будуть складатися тести з математики, які види завдань будуть. Ну і все поки що. Аби дізнатися більше про закінчення навчального року під час війни, звернулися до профільного департаменту Закарпатської ОВА. Наразі механізму і процедури проведення мультитесту поки з міністерства не надійшло, пояснила його очільниця Мар'яна Марусинець. На сьогодні ми не маємо повного такого скерування з Міністерства освіти щодо алгоритму. Але ми вже знаємо, що і учні мають, і вчителі-предметники мають рекомендації щодо проведення української мови, так, тестування з української мови і математики. Наразі очікуємо, який буде методичний коментар щодо 3-го мультитесту. Це з історії. Міністерство поки що ще відпрацьовує цей механізм і алгоритм подачі з проведення мультитесту. Скільки він в часі буде тривати? Тому що є різна версія. Від 60 до 90 хвилин. Так? По-перше, це питання. Як буде проводити? В яких кабінетах? І, власне кажучи, який буде комп'ютери, які будуть забезпечені? Хто ці комп'ютери має забезпечити? Тобто є дуже-дуже багато чинників, які треба добре проміркувати. Термін реєстрації на вступний мультипредметний тест продовжили до 19 квітня. Попередня дата була 9 квітня. Аби внутрішньо переміщені особи, які через життєві обставини не встигли пройти реєстрацію, мали таку можливість. Керівники закладів освіти зараз мають повноваження самостійно приймати рішення, але не забувайте про те, що 175 днів вони мають відпрацювати, тому навчальний процес має бути завершений, графік має бути виконаний і, власне кажучи, ця процедура і відповідальність залишається за керівниками. Ну, а вступна кампанія, не думаю, що буде в цьому році занадто ускладнена. Вузи Закарпаття відкриті до
доступу і всі спеціальності, які можливі, є ліцензовані, акредитовані в наших вишах і у Національному Ужгородському університеті, і в Мукачівському державному університеті, і в Угорському інституті, тому в них вибір великий. Війна невідомо, коли закінчиться, а жити і навчатися треба і у таких складних обставинах. Тому активно наразі вивчають досвід організації освітнього процесу під час воєнного стану таких країн, як Ізраїль, Палестина, Ірак, інші. А також переймають знання і у вишів, що з 2014 року допомагають школярам здобувати освіту на тимчасово окупованих територіях. Що з 2014 року заклад працює в умовах соціальних змін на території області, в умовах військового конфлікту. Нами зроблена певна низка заходів щодо врегулювання освітнього процесу і особливо по роботі з дітьми з тимчасово окупованої території. Зміст цієї роботи полягає в тому, що створена електронна платформа, якою опікується декілька базових закладів освіти. З 2014 року кількість закладів освіти збільшилася з 4 до 15. Ці школи мають в своїй структурі електронний контент і можливість працювати на платформі. Дітям надається дітям з тимчасово окупованої території, які отримують українські дипломи, українські сертифікати про освіту. Лише за понад місяць воєнного стану кількість учнів, що користуються платформою, збільшилася вчетверо, а це понад 2000 осіб, каже Юлія Бурцева. Доєдналися до контенту й школярі Маріуполя, Волновахи, які зареєструвалися у школах Краматорська, Слов'янська і Бахмута, там, де поки що заклади працюють. Платформою також користуються і учні, що виїхали за кордон. Зміст роботи полягає в тому, що на електронній платформі розміщується контент для навчання дітей, і педагоги опікуються цим контентом, проводять уроки, перевіряють роботи, які надсилають діти з тимчасово окупованої території. І за результатами навчання потім видається диплом українського зразка. Всі ці роки діти реєструвалися на ЗНО і виїздили за можливості для участі у ЗНО, і потім отримували так само дипломи, вступали до вищих навчальних закладів України. Звичайно, що цікавість до цього процесу є. І на сьогоднішній день ця платформа стала в нагоді, тому що діти, які на сьогоднішній день навчаються в закладах освіти Донеччини на окупованій території, вони так само мають можливість навчатися. Вчителі, аби працювати на цій платформі, проходили специфічне навчання у закладах, що визначені як базові, працівники яких, у свою чергу, для цього пройшли корпоративні курси підвищення кваліфікації. Фахівці приїздили до них і допомагали розвернути електронну платформу, створювати кабінети і навчали, як з цим працювати. Зараз такий досвід стане у нагоді і закарпатським педагогам. Найближчим часом проведуть безкоштовні семінари для керівників шкіл краю по залученню освітян до такої роботи. Усе, аби запровадити найкращий спосіб співпраці в умовах війни.